Part 3. Hello everyone. Наприклад, дієслово go закінчення немає, або goes, коли he, she, it. Коли he, she, it. Окей? Ну і тепер пробуємо виконувати завдання. Sentence 1. I to visit Scotland, but I never been to Northern Ireland. Я відвідував Шотландію, але я ніколи не був в Північній Ірландії. Дивіться, тут нема вказівки, коли я відвідував, да? Тобто це досвід людини. Досвід людини – це ми вживаємо present perfect. А саме нам потрібно have, has і дієслово третьої форми. Тому ми будуємо так. I have visited Scotland, but I have never been to Northern Ireland. Досвід людини передається через present perfect, коли немає вказівки на минулий час. Вказівки ми не маємо, тому нам потрібно have, has і третя форма дієслова. Visit – правильне дієслово, додаємо ed. Be – неправильне дієслово, третя форма дієслова. Sentence 2. How many parts the UK consist of? З яких частин складається об'єднане королівство Великої Британії? І так, що ми маємо? Воно складається постійно, воно не складалось в минулому і не буде складатися в майбутньому. Ми говоримо про теперішній час, а значить present simple. Далі, речення питальне, нам потрібно допоміжне дієслово. Для present simple допоміжне дієслово do або does. Оскільки королівство воно, то ми обираємо does. І тут без частки to. How many parts does the UK consist of? Okay? Number 3. I to read a book about the places of interest in Great Britain when he to come. Я читав книгу про цікаві місця у Великій Британії, коли він прийшов. Дивіться, я читав, це довга дія, я був у процесі читання, я читав. Де наша довга дія в минулому часі? Це past continuous, так? І була ще одна гарне таке уточнення, або коротка дія, що перериває довгу дію в минулому. А в другій половинці, коли він прийшов, це коротка дія в минулому, тому нам потрібно past simple. І маємо I was reading a book when he, і друга колоночка, came, бо це past simple. Sentence 4. You to have the meeting with our friends from Scotland in a month. Ви матимете зустріч з нашими друзями з Шотландії через місяць. Тут не спонтанна дія, але ми візьмемо це як future simple. Добре? Щоб нам простіше було, тому що і так багато граматичних моментів. Беремо в цьому реченні future simple. Тому підставляємо will і дієслово без ніяких часток, так як воно тут є в дужках. You will have і так далі. Sentence 5. The day to be nice tomorrow. День буде гарний завтра. Явно майбутній час, бачимо tomorrow, так? Will future, the day will be nice tomorrow. Зверніть увагу, частка to тут не ставиться, тут. Зазвичай ми її прибираємо, коли розкриваємо дужки і хочемо це дієслово використати в тому чи іншому граматичному часі. Sentence 6. Sam always to listen to the weather forecast for the coming week. Сем завжди слухає прогноз погоди на наступний тиждень. Завжди слухає, так? Завжди кожного дня він слухає прогноз погоди, або кожної неділі він слухає прогноз погоди. Тобто ж це постійна дія в теперішньому часі. І підмет у нас хто? Сем. Якщо він, вона, воно, то до присудка потрібно дописати закінчення «с». І що ми маємо? Sam always listens to the weather forecast. Окей. If you were correct together with me, I am very happy. Якщо ви думали так само, як я, то я дуже-дуже щаслива з цього. Окей? І так, тепер у нас з вами географія. Будемо вчитися на карті, показувати ті місця, які у нас тут зазначені. І так,
Listen and repeat the geographical names. The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Об'єднане Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Британські острови. The British Isles. Isles. Ірландське море. The Irish Sea. Північна Ірландія. Northern Ireland. Northern Ireland. Wales. Scotland. The English Channel. Протока Ла-Манш. Зверніть увагу, так у нас написано англійський канал, але всі знають, що це протока Ла-Манш. Але на карті це пишеться The English Channel. Теж цікава така довідка для вас. Англійською мовою The English Channel, а на українській мові це протока Ла-Манш. Тому що там Франція знаходиться, ось це така французька назва, це англійська назва. The Strait of Dover, Дуврська протока. The Atlantic Ocean, The Atlantic Ocean, Атлантичний океан. The North Sea, Північне море. The Irish Republic, Ірландська республіка. Edinburgh, Cardiff, Belfast, The Union Jack. Union Jack – національний прапор Королівства Великої Британії та Північної Ірландії. Ось він такий, гарний прапор, всі його знають, називається The Union Jack. Об'єднаний Джек. Чому об'єднаний? Тому що він в собі поєднав три хрести, кілька хрестів – Шотландія, Англія і Північна Ірландія. Тобто об'єднаний прапор трьох країн Уельсу немає тут, на жаль, ще четвертого хреста, так? Окей, So the map. Працюємо з мапою, так? Нам будемо намагатися показати все, що у нас тут було, покажемо на карті. І ваше завдання теж потренуватися на картах, показати оці об'єкти, які в нас були. І так, першим об'єктом у нас був The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Коли ми говоримо про об'єднане королівство, то ми маємо на увазі, дивіться, ось цю частинку, яку я зараз обводжу. Бачите, яка велика частина? Велика. Так, ось вона. Все, що кольорова, це все об'єднане королівство. Об'єднане королівство, The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, includes, включає, Scotland, Wales, England and Northern Ireland. Дивіться, у нас є острів Ірландія, Island, і на цьому острові знаходиться дві країни. The Republic of Ireland, Республіка Ірландії, не входить до складу Об'єднаного Королівства Великої Британії. А Northern Ireland, друга країнка на острові Ірландія, входить до складу Об'єднаного Королівства. Тому чотири країни входять до складу The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Тепер дивіться, що у нас ще ми показуємо. Irish Sea. Irish Sea показуємо. Irish Sea. English Channel, англійський канал, дивіться, Ла-Манш. Ось Франція, ось Англія, і між ними English Channel, протока Ла-Манш. English Channel, протока Ла-Манш. Далі дивимося. Також нам зазначили столиці. Дивіться, Edinburgh, столиця Шотландії, Belfast, Northern Ireland, так? Столиця Північної Ірландії, Кардіф, столиця Уельсу, і, звичайно, Лондон. Моря Irish Sea показали, North Sea, Північне море, так, воно на сході від острова Велика Британія, North Sea. The Atlantic Ocean, Атлантичний океан, The Atlantic Ocean, так. Ну і ряд багатьох маленьких островків ми їх не показуємо. Давайте проглянемо, чи все ми побачили. О, The British Isles. От ще такий термін The British Isles. The British Isles – це британські острови.
Що сюди входить?